Жителі Дружківки на Донеччині обурилися проти високих тарифів на комунальні послуги. Люди кажуть, за обслуговування будинків і вивіз сміття платять більше, ніж мешканці інших міст України. Тож вийшли на мітинг під міськраду і вимагають зменшити плату за комірне. Дома так пополам трещину заділив, кришу 13 років ходимо, щоб відремонтували, ніякого рухання. Обшарпані стіни, несправні ліфти. Така картина майже у кожному під'їзді. От такий бардак постійно. Дверей нету. В цьому році повисилась на 100% квартплата. Поруч мітингують працівники ЖЕКів. Кажуть, роблять усе, що можуть, а зарплата мінімальна. Ми працюємо за троїх, можна сказати. А ми от рядом убрали тільки що буквально. А на голову зверху вже тобі і сімечки, і орехи, і все остальное, курки, все сипеться. У мене було 5 чоловік починення. У них 130 домов. Вони навіть фактично не встигали нічого зробити. А у міськраді тим часом влаштували дебати. Прихильники зниження тарифів кажуть, квартплата в Дружківці найвища в Україні. Донецьк 207, Житомир 236, Ужгород рубль 24, максимально. Запорожье рубль 72. У нас этот тариф, повторяю еще раз, от 3 гривен и выше до 3,22. Проте директор житлового підприємства запевняє, тарифи не можна зменшувати навіть на 20%. Різко знизиться качество експлуатації і содержання житла. Тому що це розчети дуже серйозні. Їх перевіряли. Управління житлово-комунального господарства. Ще в 2011 році вони утверджені. Мітингувальники перекривають дорогу. Не нас наказують, а їх ото верхушку треба. Пускай виходять і присоєднуються до нас. Утім, акція результатів не дала. В міськраді вирішили почекати, поки економічну доцільність тарифів перевірить прокуратура.